Так, знайшов основного гриба смердюка у веселку. Ще є он мухомор червоний. Оце веселка. От він. Такий тут. Ще повинні яйця бути коло нього. Але слимак вже його помаленьку їсть. Кажуть, якесь лікарство дуже, дуже велике, від раку допомагає. Люди його збирали, але результат ноль. Такі в нас дороги грибні. Забув виключити телефон, бо написувало там не знати чого. А зато ліс. Ще один грибочок. Маленько ростуть. Не те, що треба, але. Осінь все одно своє візьме. Якась бліда поганка з'явилась на горизонті. Вже біля дубини. Дорога. Тут є. Бувають лисички. Зараз подивлюсь. Йду чи ні. То вже таке. Так, лисички нема. Все перегрито. Такий ліс. Поганенький. Трохи позв'язали вже давно. Якісь хлопчики. Тут, напевно, щось з війни, там щось. Може хто ховався, казали. От воно. Краївка така. Не знаю, що видно. От тепер добре видно вроді. Ніхто тут не копав нічого. Я вже теж не хочу копати. І там не ті. Ноги болять. І ще одна. От вона. Тоже запалася, якась лопата. Видно. Вже щось знайшов. А може і стара. От така лопата. Така краєвочка. Дальше дубина. Там ще я бачу, такі самі є. Нема здоров'я копати, нема бажання. Тут якісь лисички ростуть. Дійшов до того місця, де їх збирають переважно. От вони ще є. От такі. Можливо, тут ще є більше. Є, але ніхто не позбирав. Лисички. Піду березу, подивлюся, може там більше є. Лисички можна, я бачу, знайти деякі. Вон є. Ну, не дуже багато там. Пару штук. Треба в тих кущах лазати. Не дуже то хочеться. Теж щось почую, щось йому сподобалось. Шукай тут. Ні. Ні, так ні. Така дубина, які ростуть лисички.
От вони, лисички. Маленькі, дрібненькі, різні. Вони ростуть. І все маленькі. От є трохи більше. Ось така. Ось така лисичка. Такі дубині. Їх багато насіялось. Не знаю, чи то з того ж буде. Якісь такі нещасні. І то ростуть на самій стежці, де люди ходять. Якби росли по кущах. Кущах нема. Я вам знайшов. Зараз того, що шукаю. То темніє, то світліє. Як потемніло, далі якісь хмари прийшли. У лісі дуже стало темно. Знайшов, що такого. Лисичка. Здорова. От вона. Хоч лисичок назбираю. Дуже не ходив. Я думаю, куди втопити його. Замочили блох його. Різні комарі. Що вони без свічки ростуть? Маленькі, правда. Нема. Ось такі вони. Дрібні, але... Треба брати. Раз нема нічого. Шукаю кущами. Збирав цих павуків. Видно, що тут давно ніхто не був. Куща знав, нічого немає. Отже, знайшов нарешті. Ось така. Там ще дрібненькі є. Але кому не треба? Треба великого знайти щось. На жаль, нема. Ще ось такі. Це нормально. Комарі літають. Намахалися до мене. Ще й вона. Така перевернута лисичка. Можливо, я її копну. От. Ще є дрібненькі. Не видно листя. Оці павуки, що я казав. То вона. Якісь інтересні. У ліс. Так. Ще нічого. Помаленьку назбирається. Ось така вже маленька. Вроді ще збирається, але вони дуже дрібні, дуже мало виходить з того всього. Ну, ліпшого нічого нема. Псове щось не сподобалось. Не знаю, що я там побачив. Може на дерево вилізти. Можливо, на дереві щось і сидить.
знайшов вам такого ще маховичка. От. Покажу. На кінець. Це вже 20 минут накрутило. Не знаю звідки. Якийсь трохи неважний. От він так виглядає. Потім посиніє. Нас таке купляють, їдять. Ще вон такі місця. Заросли тупеньки. Не в таких кущах люблять рости. На жаль, тут немає нічого. Але подивитись треба було. Такі пеньки. Ще пару днів. І можливо тут щось виросте. Вже їх добре намочила. Така добра. Далі. Ще якісь ріжки ростуть на дорозі. Там ще одна. Там де тверде, там росте. Ті зелені такі. Такі не збирали зовсім. Ніколи. Вони не зелені, які жовтувато зелені. Ще інакші. От вони такі повиростали. Ніжка якась червонява така. Просто на дорозі ростуть собі. Ще вон знайшов. Їх тут багато, але таке я не беру. Ще вон. Собі ростуть так завжди дорогою. Шкода, що не такі, як треба. Може вони потім позеленіють. Ось такі грибочки. Ось такий голуб поплетів. Пес хоче його взяти. Дякую, хто дивився. Дочекався до кінця. Підписуйтесь на канал. Буде далі.